Ну що ж, доброго ранку знову всім глядачам телеканалу М-студіо. Як ми сьогодні говорили, до нас прийдуть гості рівно о 9:05. Вони з'явилися в нашій програмі. Сьогодні це Ольга Павлова, керівник громадської організації «Щасливі діти», та Людмила Сюзова, член правління громадської організації «Щасливі діти». Якщо у вас є запитання, в нас працює пряма телефонна лінія 067-441-6633. Доброго ранку вам. Доброго. Радий вас бачити в нашій студії. Сьогодні будемо говорити про вашу діяльність, про ваші такі благі, можна сказати, наміри, адже займатися з дітьми – це дійсно корисна справа. Розкажіть трохи про свою організацію, розпочнемо з цього. Як давно виникла ідея взагалі її заснування, як вона давно заснована, скільки вона вже працює? Наша громадська організація виникла абсолютно спонтанно, з внутрішніх потреб активних мам. Власне, коли були у нас ще дуже маленькі діти, коли ми були в декреті, а енергії достатньо було для того, щоб займатися і дітьми, і домом, да, господарством. І завжди хотілося якоїсь позитивної двіжухи, як ми називаємо. От, власне, воно і знаходило свою вияв от в такому руслі. І тому у 2004 році, коли вже у нас ініціативи наші такі більш дрібні вилилися в більш глобальні плани, ми вирішили, що це вже треба робити більш офіційно, і ми вирішили заорганізувати громадську організацію. Тобто наша організація займається не тільки проектами для дітей, за участю дітей, це і молоді, десь є сегмент, це мами, особливо мами певних категорій, яких, наприклад, там багатодітні, мами розлучені, тому що це жінки, які потрапляють в певні обставини, і дуже часто вони перебувають в таких умовах, що дуже важко їм самотужки якби борсатися в цьому світі. Кресу, так? Так, але це не означає, що тільки так. Ну, тому є різні абсолютно, тому що насправді кожній людині, яка є, і потрібна допомога, бо завжди кажуть, от там ви займаєтеся там виключно дітками-переселенцями. Ні, якщо в нас є внутрішня потреба і бажання, і ми бачимо, що в суспільстві є запит, тоді ми займаємося дітками-переселенцями. У нас був проект дуже успішний. Ми якби робили це, і зараз ми залучаємо цих дітей до своїх інших проєктів. Коли в нас болить серце за дітей, які з обмеженими фізичними можливостями, і ми розуміємо, що в суспільстві варто порушувати тему інтеграції цих дітей у звичайне середовище дитяче, то ми робимо це. Тому що, насправді, коли ми говоримо про інтеграцію, про тих самих дітей з обмеженими можливостями, про переселенців, про інші категорії, то важливо їх якраз залучати до заходів, які безпосередньо у нас відбуваються всього. Крім того, у нас багато різних інших заходів, починаючи з соціальних таборів, які ми минулого літа вже розпочали, вони були дуже успішними. Прослідкувати, наприклад, можна на нашій сторінці в Фейсбуці ГО «Щасливі діти», просто заходити в розділ «Фотоальбоми», і там повністю кожен день ми викладали фотозвіти, діти були в захваті, батьки були в захваті. Ну, це, якщо дуже коротко, насправді проєктів багато. І майстер-класи, і чашка чаю – це для жінок проєкт. Ну, і попереду дуже багато всього. Угу. Розкажіть про ідеї. Звідки ідеї бралися? Різні напрямки треба було створити, якось з них працювати, розвивати. Звідки ідеї брали? Можливо, це набутий досвід самостійний, можливо, десь від когось дізнавалися. Десь, можливо, в Україні, на Закарпатті, за кордоном є подібні організації, в яких працюють ваші знайомі, можливо? Ну, зазвичай, якби говорити про досвід, звісно, що ми там намагаємося слідкувати взагалі за організаціями подібними, які працюють у такому ж напрямку, як ми. Але ідеї, в основному, вони генеруються. От буває, там зустрічаєшся з мамочками там десь в місті на каві, і пропонуються певні там моменти, або є певні свята чи якісь такі от дати. І ми намагаємося якимось чином реагувати навіть на, як казала вже Оля, на потреби власне суспільства. Коли це були там передноворічні свята, ми активно допомагали малозабезпеченим сім'ям, влаштовували свята для дітей. Часто їздили у притулки, в інтернати по районам, тобто з майстер-класами, з відповідними подарунками. Нам вдалося дуже гарно організувати ужгородських школярів, і вони ділилися своїми іграшками, які ми передавали власне діткам в інтернати. Крім того, дуже багато є, от коли відбуваються тематичні фестивалі в Ужгороді. Нещодавно був Сакура-фест, в якому ми активно брали участь. Ми з дітками разом робили дерево добра і побажань нашому місту. Знову ж таки, це був такий загальний майстер-клас, і це дерево ми понесли в мерію з побажаннями, аби власне наші і депутати, і мер, зокрема, могли ознайомитися з тим, чого власне якими очима дивляться на місто діти, чого вони хочуть, аби ну покращувалося в нашому місті. Крім того, в нас була дуже гарна акція в рамках Eco Days в Ужгороді, коли був фестиваль.
Як одні ми проводили екошколу, на яку ми зібрали чималу кількість якби дітей, бажаючих дізнаватися взагалі, вчитися екології. І у нас однією із ключових тем, власне, це було позбавлення із Ужгорода для початку, а в перспективі ми маємо плани глобальні поширити цю ідею на все на територію всього Закарпаття. Це щоб зменшити кількість вживання, споживання, тобто навіть не споживання, а використання в побуті поліетиленових пакетів. У нас був дуже класний майстер-клас. Ми разом з дітками декорували екоторби, які нам відшила Ужгородська швейна фабрика. Їй ми дякуємо, окрема подяка. От, і це, власне, декорували екоторби діти. Це дитяча робота. Звичайно, що вона не є там досконалою якоюсь такою, що можна на виставку, але це ми просто, насправді, ця торба, просто ми взяли з собою там речі, закинули, да, і це, але це хороший початок, коли ти приходиш в магазин, і тобі кажуть, там пакетик треба. То, ні, дякую, не треба, в мене екоторба. І ми вже таку проводимо навіть в особистому порядку інформаційну просвітницьку кампанію, коли ти в супермаркеті, коли тебе дивляться, чому пакетик не треба. Ти пояснюєш, що поліетилен розкладається 120 років, а в мене є екоторба, з якої ходжу. Це і круто, і взагалі стильно, і врешті-решт, ну... А діти, чи розуміють важливість взагалі відмовлення від поліетилену? Звісно, розумію, тому що ми проводимо заняття. В нас якби є одним із проєктів, це є екошкола, де дітки займаються, вивчають певні питання і проблеми екологічного характеру. І ми зрозуміли, що перед майстер-класом, де ми розмальовували екоторби, ми спілкувалися на тему забруднення навколишнього середовища. Вони багато знають, але дуже багато хто з них якби не усвідомлював до кінця власне цю проблему. Да, що поліетилен там не розкладається, потрібно там 120 років. У нас, на жаль, немає біорозчинного поліетилену, який може нормально розчиняти і не забруднювати навколишнє середовище. Крім того, ми порахували в Ужгороді приблизно кількість поліетиленових пакетів, які щодня купують ужгородці. Це були дуже скромні підрахунки в великих торгівельних мережах. І ми визнали, що 40 тисяч гривень щодня ужгородці витрачають на ці от пакетики, в яких купують, зрештою, продукти так, додому. 26,5 тисяч пакетів. Це, тобто, це дуже скромні звичайно були підрахунки. І ми побачили, навіть самі десь усвідомили глобальність і масштаби цієї проблеми. Тому зараз ми, власне, шукаємо і десь і спонсорів, десь шукаємо підтримку і взагалі однодумців, людей, які би були готові долучитися до цього масового такого проєкту, тому що ми плануємо в рамках нашої громадської організації запускати виготовлення цих екоторб, які потім поширювати десь і частково вони будуть і продаватися. І знову ж таки, кошти, виручені із обороту цих екоторб, вони будуть йти на соціальні проекти, десь частково на озеленення міста з дітками під час наших занять в екошколі, десь частково на наші інші добрі такі от соціальні ініціативи. А ви казали, що дерево бажань саме діти зробили, віднесли їх до чиновників. Що можете сказати з цього приводу? Чи чують дітей саме у владних кабінетах? Ви знаєте, якщо говорити, то чують. Іноді говорять люди, що ой, нас не чують. Для того, щоб вас почули, треба говорити, треба сказати. Тому що якщо ти нічого не говориш, звісно, що тебе і не почують. Тебе немає. Тому ми, в принципі, ми займаємо позицію наступну, що кожна людина, де би вона не була, на якійсь посаді, чи це бізнесмен, чи це представник влади, якщо з нею йти з чистими намірами, всі тебе абсолютно нормально розуміють, абсолютно нормально сприймають, і з будь-ким можна налагодити співпрацю. І ми дуже вдячні, що люди якраз відгукуються на цю співпрацю, і тому, власне, от і за допомогою засобів масової інформації нам вдається доносити більш широкий загал, тому що, от як сказали люди, що треба виходити на більший рівень навіть з цими екоторбами, тому що глобальні питання вирішуються на більш широкому рівні. І тому на даному етапі якраз це дуже важливо. Дерево бажань, воно вийшло, як зараз можна казати, мімішним, тому що це була звичайна така обрізана, ну, тобто ми її не обрізали спеціально, ми знайшли гілку, яка була така розлога, яку пофарбували в білий колір на смітнику, дали їй друге життя. І діти робили сакури, квітки сакури, бо це було в мравках сакури фесту, пташечок таких кольорових, і потім писали, ще були такі як медальончики з нашим логотипом, де на зворотній стороні діти писали, яким вони хочуть бачити місто і все. Ми прийшли і дуже радо, ми бачили навіть по реакції людей, які заходили, бо це біля кабінету міського голови зараз стоїть, бачили реакцію міського голови і людей, які працюють, і потроху, як казав наш один з хороших знайомих, під лежачий камінь вода не тече.
Тому, ну, власне, дерево стало такою фотозоною в Ужгородській міській раді, тому що там постійно всі чиновники, там, хто приходять в міську раду, вони з ним фотографувалися. Тобто воно стало навіть таким трошечки прикрасило і освіжило приймальню. Такі речі здаються інколи дуже дрібними, але насправді вони звертають увагу і змушують людей подумати про те, що не все вимірюється грошима, що є зовсім, інколи варто зупинитися і подумати, що є речі, на які варто звертати увагу, які зовсім з іншої когорти, да? І це добре насправді. Повернемося до екошколи. Ви говорили, що саме про екоторби ви розмовляєте з дітьми, навчаєте їх щодо сортування сміття. Чи також обговорюєте цю тему, адже це важлива проблема? Звичайно, оскільки екошкола – це не одноразовий проєкт на півгодини. Це постійні періодичні заняття. Зазвичай, що кожне заняття має свій план. Тобто це не просто прийшли, посиділи, подивилися, щось послухали. Це вийшли в ліс, це практичні завдання. Звичайно, це абсолютно різні, якби це. І тому зараз, оскільки в нас екошкола була на досить таких менших розрахована, там від 5 до 8 років, тому що знову ж таки дітей треба ділити дуже на сегменти вікові. Тому що якщо дитина в 5 років сприймає інформацію по одному, то дитина в 10, звичайно, їй вже буде нудно те, що ти розказуєш дитині в 5. Тому зараз стоїть питання на те, щоб, наприклад, цю екошколу робити абсолютно на кілька ярусів, так, да, вікових, тому що це не означає, що дітям 12 років не варто про це думати, але діти 12 років вже можуть і самотужки приходити до якихось висновків, щось робити практично більш складніші речі, тому що можна навіть їм показати наочно, як очищувати, наприклад, забруднену воду, да, фільтрацію. Тобто діти в 5 років, вони ще не зовсім сприймають. Думаю, вони вже і менших зможуть навчати. Звичайно, взаємодія старші-молодші – це теж одне з важливих таких аспектів взагалі взаємодії, тому що ми навіть коли прописуємо і плануємо заходи, як зараз, наприклад, плануємо на великий такий на червень захід, дуже сподіваємося, що це буде глобально і круто, тому що ми ставимо перед собою такі амбіційні цілі, зараз трошечки так забігаючи наперед скажемо, що це таке, але якраз теж взаємодія і старших, і молодших, і батьків дуже важливо якраз долучати до цієї всієї діяльності батьків. Тому що зазвичай буває так, діти собі, батьки собі. Зрештою, при долученні батьків у нас був нещодавно от конкурс, який завершився. Фактично, у неділю ми підводили малюнки, підсумки, так. Конкурс малюнків. Це був не тільки конкурс малюнків, це був конкурс творчості. Тобто це могли бути роботи творчі, як малюнки, так могли бути колажі. І головним меседжем, який ми намагалися донести, це щоб це була спільна творчість батьків із дітьми, власне. І нам було дуже приємно, що конкурс був таким досить широкомасштабним в тому плані, що цікавилися люди і надійшло на конкурс більше 70 робіт. Нам було дуже складно обирати, власне, переможців, тому що роботи були цікаві, як десь творчо-художні оформлені, так дуже змістовні, колажі цікаві на тему, чим я особливий і чим я талановитий. Да? Власне, кожна дитинка мала презентувати себе і показати, от, чим вона особлива. І, бо ми взагалі вважаємо, що кожна людина, кожна дитина дуже потрібна як своїй родині, так і суспільству в цілому. Да? Чи вміло вони розкривалися під час цього? Ну, вміло по-різному. Звісно, якщо говорити про роботи дітей восьмирічних, да, вони значно відрізнялися від робіт дітей, котрим там по 15 років. Але були роботи, які нас відверто дивували, правда? Тобто були настільки якісь виважені розлоги, такі колажі з таким якимось змістовим певним навантаженням. І навіть осмисленням філософським. Ну, тому що одна з переможених робіт – це якраз дитина там цілу світову концепцію, як вона бачить себе в світі, людину, особистість. Тобто це дуже такі цікаві речі. Насправді мета таких речей – не просто, щоб дитина щось намалювала, а для того, щоб, по-перше, підняти самооцінку. Тому що дуже часто, от ти кажеш, намалюй чи не особлива. І дуже часто діти кажуть, ну чим я особлива, а я ніяка. Ну, але насправді це ж не так, і насправді завжди можна знайти, як підбадьорити дитину. Дуже часто батьки чомусь вважають, що якщо дитина робить щось хороше, або вона чимось особлива, да? Ну, таке, вони сприймають це так, ніби так воно має і бути. Ну, типу, ну що тут такого звичайного? А якщо щось, дитина десь трошки оступилася, а насправді ми всі вчимося через помилки, через якісь такі речі, то завжди починається якась критика, якісь, можливо, негативні висловлювання в сторону дитини. Воно може бути випущене буквально одним словом, і нам воно не здається чимось таким важливим, а дитині це дає дуже великий відбиток
мозок і формує бачення і себе, самовідчуття в цьому світі і на майбутні роки. Ну, це навіть далеко ходити не треба. Я як зараз пам'ятаю свій випадок, можливо, це там для когось здалося би взагалі абсолютно неважливим. Це був дитячий садочок, і якось не було в мене художніх талантів таких, щоб малювати щось там, не знаю, якісь картини. Я щось намалювала чоловічка, який здався всім чомусь смішним. І це було буквально кілька хвилин на якийсь такий смішок, типу, в мою сторону, що як воно недолуго виглядає. Я дотепер, от зараз я говорю, в мене всередині піднімається оце негативне своє відчуття якогось такого, не те, що зашаріння, це досить складно насправді. І це було чому дуже важливо, тому що вихователька якраз сказала якесь слово, на яке відреагували діти. Типу, вона якось оцінила мій малюнок, вона надала йому оцінку. Mm-hmm. І після цього я завжди казала, я не вмію малювати, я не буду, в мене руки не такі, не так. І от це знову ж таки, це потім набагато десь воно відкладалося, хоча ми абсолютно. Тому дуже важливо дітей хвалити, підбадьорювати. І саме цим конкурсом ми хотіли довести, що кожна дитина особлива, і звернути батьків увагу на це. Тому що навіть коли ми проводили інформаційну кампанію, ми на цьому дуже-дуже наголошували. І можливо, хтось із нехай двоє людей замислилися і переглянули свою позицію, але це вже результат. Ну і крім того, власне, призовий фонд ми коли формували, ми намагалися зробити так, аби це були призи спрямовані на сімейний відпочинок. Тобто наші переможці, вони всі своїми родинами поїдуть відпочивати хто куди, хто в термальні комплекси, хто в певні інші. Не буду зараз там особливо розповідати куди. Ну, але зазвичай і нам дуже приємно, що на наші акції і на наші пропозиції цікаві якісь наші ідеї дуже добре відгукуються як представники бізнесу. В принципі, нас спонсорують, і причому якось так дуже активно і ти йдеш до людей, яких абсолютно там не знаєш. Ти говориш, що в тебе є от класна ідея, можливо, там ви підтримаєте, і тобі відгукується. Тобто ми завжди діємо за принципом «стукайте, вам відчинять». І якось нам, слава Богу, так вдається. Але з іншого боку, ми ходимо дуже в крайньому разі в такому. І тому, в принципі, якщо зараз нас хтось чує і в нього є якісь бажання, насправді буває дуже багато таке, що люди зайняті там бізнесами, своїми справами, і вони хотіли б зробити хорошу справу, а просто не знають, де і кого як. Так що, якщо щось, ми тут. Звичайно. Більше того, дуже хотілося, щоб люди проявляли ініціативу, наприклад, звичайні люди, які хочуть теж щось зробити. Є своє бачення, можливо, долучитися до наших ініціатив. А чи часто так долучаються до вас взагалі сторонні люди і кажуть, у мене там є така ідея, може спробуємо так зробити? Ну як, зараз, коли ми вже починаємо скрізь казати, що народ, громадська організація – це громада, це всі ми, і ви можете так само долучатися, це не організація імені нас. Тобто, тому це просто, чому організація, тому що це… І більше ніхто, звичайно, нікому. Тому що у нас є дівчата, з якими ми разом там фонтануємо ідеями і їх реалізовуємо. Просто громадська організація, оскільки так, відповідно букві закону, вона мусить мати свій статут, свої там якісь положення, то, звичайно, воно вже все зроблено, що потім, навіть коли ти навіть співпрацюєш з тою владою, у нас є якось більш такі законні, підстави це робити. В даному, відповідаючи на питання, чи часто люди долучаються, у нас виникла ідея, про яку я вже щойно так озвучила наперед. Ми хочемо зробити в Ужгороді дуже такий великий масштабний захід, який буде стосуватися дитячого відпочинку, дітей. Це буде з великим смисловим навантаженням, десь з лекційною частиною, десь з розважальною, десь з презентаційною. Будемо встановлювати дитячі рекорди, будемо показувати, як можна відпочивати взагалі. Зараз не хочу аж дуже тому що це все зараз на стадії створення. Так ось. І коли ми в Фейсбуці, у нас є така мамська спільнота, закинули, що дівчата, от є така ідея, чи цікаво, буквально за півгодини у нас вже була величезна кількість коментарів, ідей, лайків і всього, що тільки хочеш. Тобто нам зараз залишається сісти. Ми, власне, от зараз після ефіру займаємося тим, що ми сідаємо, опрацьовуємо, тому що у нас було своє бачення. Ми беремо ті ідеї, які дівчата. Тому що хтось сказав, я просто можу поволонтерити. Да? Хтось сказав, крута ідея, я прийду з дітьми. А хтось сказав, ой, дівчата, я можу долучитися і провести арт-терапію там для мам, наприклад, чи там для дітей. І тому це дуже класно. І ми насправді дуже задоволені, що так от воно є, тому що це добре. То всебічна така підтримка, всебічна допомога від усіх людей. Хтось приєднується. Тому що люди починають розуміти, що це
ми самі собі робимо життя, і погляди на життя, і власна діяльність, і яким ми зробимо світ для себе, для дітей, таким він, власне, і буде. І знову ж таки, мені здається, що люди трошечки вже стомилися від фестивалів, де шашлики, пиво, дим і так далі, тобто і вже більш виявляють готовність приєднуватися до таких більш культурницьких, просвітницьких, можливо, якихось творчих, речей. Концептуальних речей. Ну, більш цікавіші, напевно. Вони більш цікавіші, і вони, от наш головний, по суті, такі як лозунги нашого цього, ми це називаємо поки що така чорнова назва, да, «Місто щасливих дітей», тобто, власне, це буде відбуватися, ця вся подія у одному з парків Ужгорода, і там будуть різні локації, спрямовані на розвиток, навчання, і, знову ж таки, якісь творчість діток різних вікових категорій. І, звісно, окремий акцент, який ми будемо робити, власне, на батьках, на мамах, будуть цікаві лекції такі у… Ну, це не лекція, швидше це таке от приємне спілкування, будуть і психологи будемо запрошувати консультантів з грудного вигодовування, потім людей, які можуть розповісти про слінгонасіння. Ну, тобто, теми, які цікаві, власне, мамам, і які, зрештою, мами продукують десь, пишучи нам, коментуючи наші пости у Фейсбуці. От. І, крім того, як Оля вже сказала, будемо встановлювати певні рекорди цікаві. І, взагалі, якби ми хотілося б заручитися, власне, підтримкою, щоб це було не лише на словах «О, класна ідея, ми прийдемо». Реально хочеться, щоб більше людей долучалося. І знову ж таки, навіть звертаємося зараз і до представників бізнесу, що якщо є от можливість, нагода і бажання підтримувати хороші соціальні проекти, то ми завжди відкриті до співпраці. От. І ми дуже сподіваємося на те, що цей захід вдасться і він стане там традиційним в Ужгороді, а можливо потім в перспективі подібні заходи ми будемо поширювати і в інших містах Закарпаття. А поки що немає в інших містах якихось, можливо, зверталися мешканці там Мукачева чи іншого якогось міста з тим, щоб ви поділилися з ними ідеями, як ви взагалі розпочинали з концепцією своєї власної? У нас є люди в Мукачеві, які сказали, що вау, у вас така крута ідея з цими екоторбами, а ще з тим, а давайте, може, ви, типу, до нас прийдете сюди. Насправді, організація, громадська організація «Щасливі діти» – це організація обласна. Тому ми, звичайно, зараз якраз плануємо створювати осередки в різних районах, в тому числі і в Мукачеві, але, знову ж таки, як кажуть, один в полі не воїн, так? Угу. І тому, якщо є охочі, якщо ентузіасти, вони можуть долучатися. Більше того, коли ми говоримо ентузіасти, то ми маємо розуміти, що людина готова брати на себе якісь і зобов'язання, і реалізовувати якісь ідеї, якщо вона цим горить. Але знову ж таки, ми плануємо подавати, наприклад, якісь проекти на грантову підтримку, тому що це, як не крути, це важливо. Чому ми, власне, змушені стукатись до спонсорів? Тому що навіть будь-яка мінімальна якийсь захід, якась двіжуха, оце наше популярне слово, так? Вона передбачає все одно вкладення. Нехай це якісь, починаючи з мінімальних там канцтовари одне-друге, да? Але воно здається. Або знову ж таки в нас є офіс, який потребує опалення там світла, і це все одно фінанси. Ми вважаємося юридична особа, маємо статус юридичної особи. І, наприклад, для нас, щоб оплатити в зимовий період заняття для дітей, щоб на хоча б 10 днів, ми от рахували. У нас будиночок, який тариф 2,61 за кіловат, і можна тепер порахувати, що у нас за 10 днів з'їдає 4 тисячі гривень. От уявіть собі. Тобто нам треба знайти ці гроші для того, щоб типу, залучити дітей, щоб щось зробити, і плюс ще треба ж витратні матеріали. Тобто кошти потрібні все ж таки. Звичайно. Тому от нам доводиться. Тому, коли я говорю про ентузіастів, то це досить таки умовно, тому що, в принципі, якщо людина там, в тому ж Мукачеві, чи в Хусті, чи десь, вона береться, і вона починає щось робити, і в неї є ідеї, і це можна подавати на допомогу кудись на якісь грантові проекти, то це тільки за. Тому що на даному етапі це робота, і це дуже важлива і важка, насправді, робота. Це здається, ох, розлікуха. Я думаю, це зараз на цьому етапі треба великими буквами на екрані написати номер телефону, так? Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Можете задавати свої запитання, якщо вони у вас є. 0-67-441-66-33. Номер телефону є на вашому телеекрані, також в соцмережі ВКонтакті, телекомпанія М-Студіо. Будемо з радістю чекати і відповідати. В мене питання до вас. Як ви думаєте, чи мають такі саме еконавчання або ще щось подібне вже починати в школах? Можливо, викладати на якихось заняттях? Та саме трудове навчання? Частково можливо, ще закладатися з дитинства ще більше? Ну, воно частково все ж таки, я думаю, що це можливо,
напевно, десь буде примусово, тому що... Ну, таке ж питання, є ж природознавство, є ж основи здоров'я в дітей в молодших класах. Тобто, ніхто не говорить, що це не, про це не говориться насправді. Да? Це як додаткові речі. Ну, і знову ж таки, вони більш якби налаштовані, ці заняття, вони відбуваються більше в ігровій формі. Тобто, це, знову ж таки, не школа, тут немає домашніх завдань. Тут більше дитина приходить і завдяки там десь якісь творчості певні, тому що багато занять іде з такими творчими моментами, тобто діти виготовляють щось своїми руками з природних матеріалів, і воно якось стимулює, і діти приходять радісно, тому що вони приходять відпочивати. Їх ніхто не контролює так, от не запитує, не ставить їм, грубо кажучи, оцінок. Немає рамок. Немає якихось рамок, і вони всі дуже в нас, ну, заняття проходять активно. Так? Тобто десь пішли в парк, десь взяли природні матеріали, поговорили про там дерева, про ліси, про те, що їх забруднює і так далі. Тобто вони більш такі от творчо, дитячі, цікаві і інтерактивні, і знову ж таки, можливо, дітям, то неможливо, я впевнена, що дітям набагато цікавіше пізнавати от екологію і світ природи завдяки таким заняттям, ніж у школі. Тому що, на жаль, ну, ми будемо сподіватися, що система освіти трошечки буде реформуватися, і школа стане більш привітною до дитини, і не буде обмежувати десь і нав'язувати певні комплекси, стереотипи і так далі. Тобто ми не будемо виховувати шаблонних гвинтиків системи, а почнемо якось цінувати і з повагою ставитися до особистості дитини, да, власне. І будемо надіятися, що, можливо, в перспективі там щось зміниться, але зараз ці заняття, вони є там раз на тиждень у нас відбувається, проходять у нашому будиночку, зрештою, як ми називаємо його будиночок. Казковий офіс. Будиночок. От, і ми якби запрошуємо дітей до активної участі, і хотілося б, щоб цих дітей ставало більше, хоча, в принципі, коли йде період літніх таборів, то в таборах ми теж порушуємо тему. Як ти гарно підвела. Я якраз хотіла сказати, що можна я буду не зовсім скромною і прорекламую наші соціальні табори. Тому що зараз іде літо, це актуально, а минулого року ми зробили такі експеримент, який вдався нам на всі 120%. Я це говорю абсолютно не скромніче, да? Тому що насправді це був період, коли і ми отримали колосальний досвід і емоції, і діти задоволені. Нас зараз бігають, смикають. У вас ще будуть табори? Справа в тому, що ми організували табори, які були не просто розважалівка, і щоб десь там збагрити дитину, щоб вона не сиділа вдома або не швенділася в літній час, поки мама на роботі по двору. Звичайно, на жаль, ми не можемо охопити там 200-300 чи скільки дітей, тому що це обмежене територіально, так, у нас, і знову ж таки, і фінансово, тому що це все дітей треба годувати, з дітьми треба щось робити, це все витрати постійно. Однак, ми організували табори, в яких дуже важливою складовою було соціально-психологічна робота з дітьми. Ми порушували дуже актуальні теми, починаючи от від всяких соціальних до таких, над якими треба замислитися і або щось зробити. Ми вчили робити те, на що зазвичай ми не зважаємо, ну, наприклад, ми вчили пити хліб. Да? Ну, тобто, це щось таке ніби звичайне, ну, от хліб в магазині дитина знає, що вона їде, а як воно робиться саме, а як весь якби етап пройти самостійно, це вже зовсім якби інше. І це новий досвід, і як не дивно, але діти це страшезно люблять. Ми ще якось свого часу якось там напоралися на кухнях, мамам щось більше допомагали, для нас це було більш звично, а для дітей то зараз, да, у них зараз зовсім інші реалії, і, в принципі, світ біжить вперед, і від цього ніяк. Ну, і крім того, у нас з дітками працював психолог в одному із заїздів таборів, тобто це була така психологічно реабілітаційна, навіть корекційна група, тобто оскільки зараз у дітей зазвичай, особливо коли вони десь наближаються ближче до підліткового віку, в них певні там є моменти і протести. І в нас якраз ця група дуже мала добрий відгук у батьків, у мам, тому що з дітьми щодня там по годинці працювала. Це знову ж таки були не такі в ігровій формі, були заняття, де ми вчили дітей дружити, десь виставляти свої певні границі і захищати їх, знову ж таки, і вчилися і комунікувати, і виражати своє незадоволення, якусь навіть агресію проявляти, і говорили, що це нормально, тому що у нас ж, ну, якось так прийнято не проявляти, десь приховувати емоції. І завдяки цим заняттям дуже багато дітей позбавилися певних там своїх комплексів, батьки позбавилися певних стереотипів навіть. І психолог працював як з дітками, так потім і з батьками. І це був один із заїздів, і який, я думаю, що ми теж знову ж таки цього року щось подібне повторимо знову з таким от напрямком. Крім того, цього року ми б дуже хотіли в одному з таборів, в одному з заїздів, ви зробите такий акцент на програмуванні, тобто те, щоб діток вчити програмування під час наших власних таборів. От. І, ну, просто
минулорічний досвід засвідчив, що і діти, і батьки були вельми задоволені. Це було щось нове, тому що порушувалися важливі соціальні проблеми. Ми ходили і до поліцейських, ми ходили і в... У нас був квест з поліцейськими, вони приїжджали до нас, вони питали, тому що спочатку забігав, поки в нас була обідня перерва, забігав до нас злочинець, який потім вибіг, потім приїхали поліцейські, а діти в шоці, що ж сталося, а вони, ви не бачили? Да, бачили такого дядіньку, а давайте шукати, десь там якісь підказки були. Фоторобот вони складали. Це були стільки емоцій, що просто. А крім того, що ще ми робили такого? Ми ходили в кінологічний центр, їх вчили бути якби кінологами, дресирувати власне собак. Їм показували, як от вони їм дали можливість відчути себе от в ролі кінолога, і вони були настільки задоволені, тому що там такі дуже багато різні є пси. А один із них там лабрадор, дуже такий дружелюбний. Хоча він насправді пес поліцейський, і для дітей було теж таким відкриттям, що як це може бути пес поліцейський, в нього є певний свій там шеврон, що він поліцій. І він був ще в АТО, в нього там цікава історія. Тобто ми спілкуємо, ну, для дітей це надзвичайно цікаво. І незвичайно, напевно, це для дітей речі, адже в буденному житті вони такого собі не можуть дозволити. І ще дуже важливий був у нас момент, коли ми говорили про діток з обмеженими фізичними можливостями і людьми, тому що ми от підняли питання, порушили, що от буває, правда, у вас часто таке, що ви там от кажете мамі, а, я не можу, я не хочу, і всі, у кого таке було, всі там підняли руку, всі 20, а? Типу, а от тепер давайте подивимося відео. І ми включили відео про Ніка Вуйчича, це типу людина, яка без рук, без ніг, так, і яка самостійно себе обслуговує, їздить тепер по світу із лекціями. І вони дивилися, хтось плакав, хтось просто з зацепенінням дивився на це все. І ми мали на увазі, ну, на меті довести, що людина, якщо хоче, вона навіть в таких критичних умовах, вона може. І це дійсно працює. Діти потім розказували батькам, діти по-іншому ставилися. Так само ми робили пластиліновий мультфільм про на основі якого йшлася історія про дівчинку на інвалідному візочку і хлопчика, які потім подружилися в результаті. Ну, тому кажу, ідей багато, всього багато. І ще би трохи часу більше. І більше підтримки, да, власне, там. Я зараз, ми не хочемо виглядати, що от ми приходимо, там щось у когось просимо. Ми не просимо ні в кого нічого. Ми пропонуємо активним людям, бізнесу і так далі, якби долучатися до цікавих і вкрай важливих соціальних проєктів. Тому що в нас є ще багато проєктів, які от чекають своєї реалізації. Цей проєкт, який спрямований на толерантне ставлення і десь дружбу між дітками з особливими потребами і, ну, звичайними дітками, тому що ми бачимо, як часто трапляється таке, що діти звичайні, вони не знають, вони не усвідомлюють, тому що дуже часто мами діток на інвалідних візочках, вони не, ну, оскільки у нас і зрештою місто не дуже не пристосоване до того, щоб мами з такими дітками могли комфортно пересуватися, якось залучати їх, щоб ці дітки брали участь у загальних якихось певних заходах, які відбуваються в місті. Тому виникає таке враження, що цих дітей ніби як немає, да? Вони непомітні. І діти, от у мене там особисто двоє дітей, да, от і син для нього, коли ми одного разу йшли містом і побачили дівчинку візочку, він спочатку ніби такий сміх у нього навіть виник, що така велика, а чому її мама везе? І я потім десь зловилася, він думав, господи, я не говорю своєю дитиною про це, да? Тому що десь це, хвала Богу, не торкнулося мене. І потім ми почали активно обговорювати цю тему. І зараз, коли він бачить таких дітей, він навпаки намагається з ними десь подружитися, поспілкуватися. І от ми, власне, навіть в рамках цього нашого міста щасливих дітей хочемо робити певні заходи і для діток, власне, на, ну, з обмеженими можливостями. Для того, щоб, якщо це якісь естафети чи ігри, щоб вони взаємодіяли. Тому що насправді можна придумати активності, які будуть абсолютно доступні і одним, і іншим, а їм важливо це спілкування. Особливо, якщо ми говоримо про дітей з збереженим інтелектом, то це взагалі ціла, ну, якби катастрофа. Да? Тому що дитина так само тягнеться до дітей, їй треба це середовище, а воно штучно ізольоване. Ну, бар'єри є певні. І ще хотіла би, може, наголосити на тому, що наші заходи, ми робимо великий акцент на тому, щоб їх відвідували не діти різні, але особливо діти з соціально незахищених категорій. Тому що, як не крути, але певна категорія дітей, там батьків можуть дозволити собі в розважальні центри, майстер-класи платні. А є такі діти, для яких це просто, ну, недоступно. У нас був величезний, чесно, от я зараз згадую, мене мурашки шкірою, тому що перед Новим роком ми зробили такий один захід. Він був абсолютно
абсолютно звичайний для нас. Тобто ми просто взяли в одній із піцерій міста, замовили піцу, сік, запросили дітей от таких от багатодітних родин, там по 5-6. Тобто це діти, які дійсно не балувані, так? І там був Дід Мороз з Снігуренькою, була програма, що, ну, тобто звичайно якась така, ну, для нас це не важливо, але ви би бачили, по-перше, емоції цих дітей, їхню вдячність в очах. От мене стає, я сажу, в мене коли, аж це. Коли ти сидиш, а дитина, ти думаєш, що їй не смачно, або вона не хоче брати, а вона просто боїться брати шматок піци в руки. Тому що таке... для неї це, і тут жінка, яка зібрала цих дітей, яка нам привела, він каже, ви що думаєте, вони знають, що таке піца? Вони в житті не їли піцу. Там була от сім'я одна, де шестеро дітей, четверо з них були у нас. І от дитина сидить, і вона просто, вона ніколи в житті не їла піцу, а дитині там ще 6 років. Вона відмовляється від десерту, тому що вона не знає, як її їсти. І вона, ні, і вона думає, починає, що це, типу, йому занадто. Вона вважає, що цій дитині, ну, що, типу, ой, так багато, ну, типу, та ні, якось мені це незручно. І коли ти це розумієш, усвідомлюєш, ти розумієш, що це якраз категорія, яку в жодному випадку не можна випускати. А все ж таки, чи можна це якось подолати, саме щоб цей страх, можливо, подекуди він в дітей зник? Ну, так це ж просто налагодження контактів, взаємодія і все. Тому що зрозуміло, що під кінець там вони вже і розійшлися, і гралися, і фотографувалися. Просто ми говоримо, на жаль, ми не зможемо змінити економічні умови в країні, ми не зможемо десь змінити сімейну, внутрішньосімейну атмосферу. Та? Тому що десь у цих сім'ях і батьки не зовсім благополучні, ну, всякі, але діти не винуваті. Ми навіть бачимо, у нас наш будиночок казковий знаходиться в такому досить специфічному районі, де є представники ромської національності в досить великій кількості. І ми бачимо навіть по дітям. Тобто, ну, якщо йде, ну, ну, вони часто ходять в магазин, десь отам спілкуються з нами. І ми дуже часто виносимо дітям іграшки, цукерки, причому вони вже нас впізнають, вони нас там люблять, так, так би мовити. Але ми бачимо по дітям, вони чисті, в них відкриті очі. І от з часом, да, от коли вони набираються певних установок, які панують в їхньому середовищі, і вони вже не є такими відкритими, вони вже не так зовсім діють, і, ну, це трошки прикро, чесно кажучи. Ну, але знову ж таки, Оля завжди їх вчить гігієні. От вони, коли підбігають, тьотя, дайте там іграшку. І в Олі козирна фраза, покажи мені свої ручки, якщо вони в тебе чисті, я тобі дам. Вони біжать, декілька хвилин мабуть. Я помилася, в мене чисте личко, в мене чисті ручки, подивіться. Ну, але це насправді дуже добре, тому що це дійсно, от діти от приходять, вони просто звикли жити ось так, да? І в них немає якоїсь і потреби, і розуміння, що воно може бути по-іншому. Що треба щось міняти. Абсолютно. Тому так, от воно десь ненав'язливо, десь щодня робиться такими маленькими крапочками, але щось потрошку робиться. Але з такого маленького початку може бути більше. Пам'ятаєте, як класик писав? Все чи доброго, чи злого починається з малого. І взагалі в нас одна з основних принципів, один з основних принципів, що якщо ми хочемо бачити якимось певним наше майбутнє, нашу країну, от як ми зараз виховуємо наших дітей, таким і буде наша країна і майбутнє, тому що... Ну, крім того, ми ще робимо, акцент на, власне, не просто там виховання дітей. Ми бачимо і спостерігаємо такі моменти, що що діти часто виховують батьків. Тобто вони можуть робити зауваження певних батьків. Я впевнена, що після нашого еко-уроку із наших екоторб, коли ми розмальовували, що більшість дітей принесли додому ці екоторби і розказали батькам цілу лекцію. І я думаю, що як мінімум там 20 сімей, можливо, мами та вже починають ходити з екоторбами в супермаркети, навіть постити фото свої із екоторбами нашими. Це нам теж дуже приємно. І ми взагалі, кажу, плануємо розвивати не лише там окремі проекти, про які говорилося. У нас насправді дуже багато ідей і дуже багато проєктів вже, власне, прописаних, на яких ми шукаємо десь підтримки, десь подаємо їх в міжнародні фонди грантові. Тому що... десь щось в мінус собі робимо. Ну, але це, знову ж таки, воно, навіть якщо це мінус, він завтра дасть подвійний плюс. Тому що, як мінімум, там у нас немає глобальних цілей там покращити життя планети. Да? Ми усвідомлюємо, що ми не можемо впливати на багато процесів, але ми намагаємося робити те, що, власне, ми можемо зробити, те, що приносить нам колосальне, величезне задоволення, те, що надихає, окрилює, і навіть інколи, коли десь щось не зовсім так вдається, да? Бо завжди бувають якісь певні помилки, певні моменти, де щось не допрацювали, десь якісь, коли себе аналізуєш. Але, знову ж таки, це все-таки шлях, він якби нелегкий, ми теж десь вчимося і громадському життю, да? Наша організація досить
молода, да, нам лише 2,5 роки. Але дуже перспективна. І, власне, ми сьогодні з Мукачева, я думаю, що ми теж просто так не поїдемо, бо ми хочемо зустрітися тут з певними людьми, які, зрештою, теж цікавляться нашою громадською організацією. І, можливо, у вас з'явиться наш осередок. Ми би дуже закликали всіх мукачевців приєднуватися, об'єднуватися і робити дитинство наших дітей щасливіше. Ну, власне, сторінка в Фейсбуку ГО «Щасливі діти», можна зайти, подивитися. Дуже зручно дивитися по фотоальбомам, бо практично кожну таку суттєву якусь подію, бо дрібні якісь там цінні. Ми абсолютно, ми просто створюємо конкретно фотоальбом з датою, з назвою і величезна кількість фотографій, бо кожен може тоді побачити, хто, що і як. Ну, а посилання на сторінку саме громадської організації можете знайти також і у нас на сторінці телекомпанії М-Студіо в соцмережі ВКонтакті. Обов'язково після ефіру вона там з'явиться. Хочу запитати у вас, чи в вашому дитинстві було щось подібне взагалі? Можливо, зібрання такі, розмови, чи не було все ж таки? Наше дитинство радянське. Ну, наше дитинство. Насправді, що в нас наше? В нашому дитинстві, насправді, якщо говорити конкретно про мене, так, у нас була школа, я навчалася в Чопській загальноосвітній школі номер 1, і в нас була така, і вона зараз є, вона працює в школі, Ольга Васильівна Станку, вона у нас був такий двіжняк, і вся двіжуха, яка відбувалася завдяки їй, з її ідеями, це були, і ми робили старшокласниками вже, коли були різні, писали сценарії, ми самі грали для дітей маленьких, так, наприклад, ті самі новорічні ранки, так само це були вечір художньої самодіяльності, вечір гітарної музики, тобто це КВНи шкільні. І коли ти в цьому всьому варишся, в тебе в цьому купуємось, видавали шкільну газету на Фаню, завдяки якій я встала на путь журналістики, на шлях журналістики, от, тому що це було таке величезне таке на стіну панно, яке повністю писалося, контролювалося, була редколегія. І тому от школа – це якраз було і це середовище. Активізм з школи. Да, і воно десь зараз проявляється, ну, насправді це дуже важливо, тому що коли ти в цьому крутишся, в тебе десь є ідеї, це не те, що ти сидиш, опа, що ж мені придумати? Воно з тебе прилізе. Та? У нас так часто з людьми сідаємо працювати, щось придумати, щось, ну, от виникла ідея, та? І ми от говоримо про те, що вау, а давай це позробимо, а давай. І оце починається, ідея на ідею захльостом, у нас так, очі, ми надіснемо в кав'ярні, п'ємо там каву і обговорюємо якусь ідею, і потім ловимо себе на думці, що ми сидимо в людному місці, але ми забули, що де ми знаходимося, і у нас купа ідей, і все, і ми досить таких на повищених тонах, ну, в хорошому сенсі, так це все в емоціях нас фонтанує, очі там блищать, горять, а давай ще то, а давай ще то, а туди залучимо, туди, і тому, ну, і воно так якось так. Заходу, який планувався, розростається ціле таке ось ця штука з екоторбами, на власне, виникла таким чином, що я говорила з людьми по телефону і йшла в магазин за продуктами. І я взяла чомусь з собою не пакет, а в мене була така екоторба. І тут ми йдемо, і кажу, слухай, а класно би. І оце як пішло, і оце вилилося і в майстер-клас, і в великий проєкт глобальний, і потім ми зрозуміли, наскільки це все було актуально. І це. Тому я сказала про своє дитинство, про твоє не знаю. Ні, ну, насправді, я думаю, що в наших дитинствах було більше такого простору, було більше вулиці. Да? Тобто зараз, там, спостерігаючи за своїми дітьми, вони якось менш часу проводять на вулиці, вони менше грають в активні там ігри. У нас завжди було так, що ми всім двором вибігали на вулицю, як горошинки розсипалися, ми грали в козаки-розбойники, в що ми лише не грали. Тобто це постійно були активні якісь такі от моменти і активні рухливі ігри. А, ну, і в школах зазвичай, да, були дуже активні постійно якісь КВНи, постійно щось відбувалося. Я думаю, що зараз в школах, в принципі, це теж десь воно є, підтримується, але мені здається чомусь, що діти якось не вмотивовані або, можливо, якось не мають такого запалу і бажання щось робити, власне, самі. Тому що в школах є там шкільні парламенти зараз, я знаю, є певні такі от інституції внутрішньошкільні, але я так розумію, спілкуючись десь із старшими школярами, бо у дворі маю багато дітей таких, вони без особливого ентузіазму щось роблять. Тобто, от, ну, потрібно зробити, та й зробили. Тобто вони якось не мотивовані. І зрештою, один із наших проєктів, який ми теж плануємо на перспективу, це активна робота із, власне, молоддю, з підлітками, з такими, щоб їх залучати до активного громадського життя. Тобто це мала бути в нас така не школа лідерства, аж школа активного громадянина, яка в нас
теж має, в принципі, я думаю, що дасть Бог, сили, терпіння. Воно все готове, лишилися певні фінансові моменти, які, на жаль, ну все впирається, як не крути, в фінанси. Тому що, якщо, зрозуміло, коли є певні люди, спонсори підтримують, воно легше десь. Ми не сидимо і не чекаємо лише від якоїсь такої підтримки, від когось. Ми намагаємося писати, подавати свої проекти в різні міжнародні фонди. І от сподіваємося, що десь скоро, в найближчому, можливо, майбутньому, якось таки наші проекти будуть підтримані, і ми зможемо активніше залучати більше категорії дітей, молоді, власне, до наших ініціатив і проєктів. Все ж таки все вийде. А також хочу запитати, повернутися до таборів. Чи діти, які були минулого року, чи цікавляться вони, чи буде цього року також проведені такі заходи з нетерпінням? Іноді бачиш в місті, і вони: тьотьоль, табір буде. Ну, тобто, реально, ну, таке є. Є у нас там Сашка, дівчинка, яка вже просто і маму замучила цими питаннями, і нас, і, власне, буде. Ну, і знову ж таки, до цих таборів ми намагаємося залучати, якби, діток із малозабезпечених теж сімей, тому що ми шукаємо там, власне, спонсорів на підтримку цих таборів, щоб десь мінімалізувати витрати для батьків, тому що цілковито безкоштовними, на жаль, ми не можемо повністю. Ми їх робимо безкоштовними для соціально незахищених категорій. А якщо до табору хочуть долучитися діти, скажімо, із благополучних сімей, тобто де, ну, де батьки можуть собі дозволити витратити певні кошти, звісно, це не такі суми, про які там йдуться в комерційних, в прямому сенсі, таборах, та, якби, ну, там, суми космічні. Інколи, то в нас воно на нагальні потреби, на, знову ж таки, на канцтовари, знову ж таки, на харчування дітей, знову ж таки, на певні екскурсії і так далі, поїздки. Ну, ми навіть, коли виходили минулого разу, там, йшли з будиночка кудись там, на тарзанку, наприклад, йдемо містом, спека, і в мене там 22 дітей, і морошко, вау, хочу морошко. І ти там купляєш, наприклад, 22 морозива, там, ну, хай по 8 гривень, хай по 10, то порахуйте самі. Да? І ці 200-300 гривень треба отак от прямо зараз витягнути. Ти ж не скажеш, ти: ой, вибачте, там, да, у нас там обмежений бюджет, ніякого морошка. Ну, і це там один день, наприклад. Ну, а крім цього ж багато інших додаткових витрат. Ну, тобто це просто, якщо так. Ну, знову ж таки, ми залучаємо теж, якщо говорити про хліб, це була пекарня, яка, скажімо, там, навчила дітей пекти хліб. Не стільки хліб, скільки ну, круасани, але знову ж таки, це люди, які пішли на співпрацю. Знову ж таки, да, це було якби на безоплатній основі, і це теж радує, що готові люди ділитися і досвідом десь якимось, і чимось навчати дітей. І, ну, тому що ми не ходимо і не просимо у когось там фінансів, да, грубо кажучи, можна долучатися просто ідеями, ініціативами, або просто підтримати або в рамках можливого. Або волонтерство. До речі, зараз будемо на цей фестиваль, ми розраховуємо, що у нас буде пройде мінімум 500 дітей на тому фестивалі, про який ми говоримо, про місто щасливих дітей. І насправді тут, щоб пройшло все якісно і добре, потрібна велика кількість волонтерів. Тому якщо хтось хоче допомогти, взяти участь, можуть зголошуватися. Ще один момент мене цікавить. Чи долучаються батьки? Чи є у вас, можливо, якісь конкурси, якісь свята, де залучені саме всі ці процеси і батьки також, крім дітей? Звичайно, воно, розумієте, немає якогось дуже жорсткого плану, що от ми робимо тільки так і не так. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас є потреба і є в суспільстві запит, то ми, звичайно, реагуємо. Більше того, зараз ми збираємо таку невеличку школу, «Активна мама» – це такий буде табір літній для мам, клуб мам. Він починається влітку, який передбачатиме якраз участь, тому що жінкам дуже потрібно в сучасному світі розвантаження, і психологічне, і десь фізичне, тому ця програма буде і з якимись психологічно розвантажувальними елементами, і фізичними, починаючи з плавання, зумба, і от багато всякого такого. Щодо конкурсів, знову ж таки, конкурс передбачає певні нагородження, так? Угу. От якщо в нас є ресурс цей, ми його тоді залучаємо, робимо. Ну, нас часто відбувається навпаки, що якщо в нас є гарна ідея і виникло щось в плані навіть конкурсів, то ми дуже швидко потім підтягуємо необхідні ресурси і знаходяться і спонсори. Головне десь загорітися ідеєю і, як показує практика, коли ми дуже чимось горимо і чогось прагнемо, воно в нас все вдається, правда? А, наприклад, чи суспільство допомагає, наприклад, там розміщаєте в Фейсбуці оголошення, що потрібно допомогти, це допомогти. Чи зголошується людина така? Звичайно. Активна
зголошую. Це часто буває таке, що до нас звертаються там певні сім'ї, домового забезпечення, що є потреба там в одязі для діток або ще в чомусь. І коли ми розміщаємо пости, що там дівчата, давайте, можливо, в когось десь щось є. Фактично на другий день у нас вже купа одягу. Ми лише тепер вчора розгрузили наш будиночок, тому що в нас було настільки багато речей, які нам приносять і приносять, хочуть люди ділитися із малозабезпеченими. А в нас, на жаль, немає там величезного складу і, зрештою, гуманітарна така допомога не є пріоритетним напрямком нашої діяльності. Але доводиться займатися і таким. Ми відправляли свого часу допомогу і на Авдіївку, тобто це були і речі теплі для дітей, і іграшки. Ми постійно якось намагаємося допомагати і в райони, тобто ми співпрацюємо з громадськими організаціями з Великоберезнянського району, які активно, яких активно залучаємо, тобто коли в нас не збереться в будиночку там певна кількість, що ми вже не можемо це розміщати речей і немає потреби, власне, в ужгородських там сімей малозабезпечених в тих чи інших речах, то ми там віддаємо це на райони. Ну і воно приємно, що якось люди завжди відгукуються насправді, коли є якась цікава ідея або реально є потреба в допомозі, то воно якось знаходить. Ну, звісно, що не можна допомогти всім і неможливо там обігріти всіх якось і забезпечити всіх всім необхідним, але воно працює. Тобто Фейсбук працює десь і працюють соціальні проекти, і от якось вдається ці моменти навіть покривати. Фейсбук заміняє наш повноцінний сайт, він у нас практично готовий, треба штрихи там певні довести. І можливо, через те, що Фейсбук настільки сильний інструмент комунікації з аудиторією, все, що в нас просто все руки не доходять, бо з'являються першочергові якісь справи, і ми все не доробимо наш сайт для того, щоб вже хоча б це. Ну, але вже треба якось цим питанням зайнятися, щоб презентувати що себе. Все вийде. Наостанок ще що хочете побажати або розказати, закликати, можливо, закарпатців? Кличеш? Давайте спочатку. Та що, власне, закликати? Я би хотіла сказати закарпатцям, що, по-перше, треба дуже частіше, можливо, це не в плані навіть розрізу дітей, а взагалі якоїсь такої світоглядної позиції, це вже випрацювано певним досвідом своїм життєвим і якось баченням і своїм світовим сприйняттям, що треба, перше, бути справжніми. Треба сприймати життя в позитивному руслі, але це не означає, що я ходжу і кричу, що ой, в мене все добре, в мене все добре. Так? Йдеться про те, щоб вміти знаходити в будь-якій ситуації позитивні сторони, а вони зазвичай завжди є. І бути просто відкритими, щирими. І тому тоді світ розкриває перед тобою свої двері, і все добре, і тому будьте щасливі, власне. І любіть своїх дітей, цінуйте їх, поважайте їх як особистостей, і тоді вони будуть вас лише радувати. Тобто наші діти – наше майбутнє, і потрібно їх любити, і поважати, цінувати. І себе не забувати любити, це теж дуже важливо. Дякую вам, вам успіхів у всіх ваших справах. Обов'язково зустрінемося з вами ще неодноразово в нашій програмі. Прощаюся з нашими гостями, але не прощаюся з вами. Буквально за декілька хвилин традиційно повернемось до вас.